Ну, дійсно, коли ще на початках цієї трагічних подій з 2014 року, які почалися, і героїчно трагічних, коли ті, хто говорили про закон про колабораціонізм, про необхідність жорстких дій, а не сюськань-муськань, то їх зразу оголошували маргіналами, казали, в якісь там дурачки, тут нам не треба розхитувати човна, ми еволюційним шляхом. Ну, в нашому випадку еволюція – це наш ворог, тому що ми, на превеликий жаль, не розвиваємося в своїй політичній системі, а деградуємо. Це зворотній процес, тому тільки радикальними кроками можна це якось змінити і навіть повернути на наш бік. І, власне, тим радикальним кроком, хоча я насправді і не вважаю його радикальним, я не знаю, як колеги з цим чи погодяться, це настільки логічний, природній і органічний крок держави, яка потерпає не лише від зовнішньої агресії збройної, але від дуже широко диверсійної роботи підривної всередині держави. Ну, для такої держави це не те, що необхідний закон про колаборацію, це є просто якась така альфа і омега, здоровий глузд держави, яка хоче не лише захищатися, це ж дуже важливо, не лише захищатися, але й, шановні друзі, перемагати. А ми таке слово, як перемога, взагалі чомусь не вживаємо до внутрішніх ворогів. Ми повинні з ними бути толерантними, повинні їх всіх слухати, але ми не можемо в своїй власній країні пропагувати і ставити питання про власну перемогу в усіх дискурсах, в усіх наративах. Якщо це не збройна перемога, то просто перемога на рівні, ну, дійсно, концепції, бачення своєї держави. Українська концепція тут взагалі навіть не обговорюється, вона мусить перемогти, а інакше наша нам інша країна. Тому я не читав оцей законопроект, який подано, так? Ну, їх там може бути кілька. І ті, які зараз в Верховній Раді є два, ще з попереднього скликання, наскільки я не помиляюся, три. Так, ну, про два я точно знаю законопроекти про колабораційну. Вони для мене є слабенькі, вони для мене є дуже прохідні, вони для мене є не такими, які дають дуже чітку таку артикуляцію того, хто є ворог, в тому числі внутрішній. Тому я би казав все-таки до цього підійти, ну, з залученням дійсно якоїсь здорової частини притомних експертів, які би могли, в тому числі з досвідом війни, які розуміють, як працює внутрішня диверсія. І збагатити цей законопроект цілком, ну, я би сказав, для когось дискримінаційними це прозвучить, я назву це такими справедливими нормами. І розширити, зокрема, частині медіа. Тому що все те, що відбувається в медіа, напевно, ми про РНБО ви десь згадували, я просто трошки спізнився, я не можу це пропустив. То, власне, все те, що ми в медіях зараз спостерігаємо, це не лише просто такі дуже жалюгідні наслідки відсутності закону про колабораціонізм, відсутності бажання держави називати ворогів ворогами. Якщо це їх ще й ображає, ну, то ми ще повинні взагалі, не знаю, що в них пробачення скоро просити. Тому закон про колабораціонізм – це не повинно бути політично-піарно, що я бачу при всій повазі. Все ж таки це має бути дуже по-державницьки. І коли там буде вписано не лише визначення колаборанта того, я через оплески ніколи не можу говорити, то, ну, справді. Не лише колаборанта того, який працює на окупаційну владу, і це стосується тільки окупованих територій. Тих, які підняли зброю проти своєї країни, це стосується лише окупованих територій. Коли ми під поняття колабораціонізму будемо підтягати внутрішнього тилового щура, назвемо це так його, описово, тоді це буде повний закон. Бо я боюся, що ми зведемо взагалі всі розмови про колаборацію лише до непідконтрольних територій і все. Мені здається, що треба розширяти коло і прописувати також всі ознаки колаборації всередині, в тилу, і від цього відштовхуватись. І там має бути абсолютно безкомпромісна, я вважаю, державна позиція. За Руслана теж куплюсь, бо я також спостерігаю, і воно мене, ну, чесно кажучи, воно мене аж починає вже трохи дратувати, розумієте? Оце, оте, що мліють, розумієте, падають в обморочки, і, розумієте, аж кипятком по ногах. Боже, який український президент, Боже, який державник проснувся в один день, розумієте? То півтора року був малорос, всі знали про це, тут раптом просто вау. Я от на це дивлюся, а, розумієте, наскільки у нас все зле,
що ми правильні кроки влади сприймаємо як вау. А що може бути інакше, панове? Ну, розумієте? Тобто це є така якась абсолютно неправильна якась деформація. Тому я ж кажу, розумієте, і їм кажу, тим зеленим, та ви замахаєтеся кожний тиждень скликати РНБО по всіх викликах, які стоять взагалі перед державністю нашою. Позасудовий принцип не працює, і коли є поза системою, розумієте? Вся історія РНБО – це, власне, історія позасудових рішень. Це є прецедентні, вони є сильні рішення, але ж ви замахаєтесь кожну п'ятницю збиратися, тому що цього руського смердючого гною настільки багато, ти прихлопнеш один прищ, вилізе три нових. Тому треба до цього підходити системно, не методом точково РНБО збиратися і збирати оберемки вау, а системно. І оце, оцією системністю є закон про колаборацію, де не треба забороняти конкретно, конкретними рішеннями в конкретному зібранні конкретний пул телеканалів. А законодавство буде унеможливлювати взагалі будь-яке мовлення на території України мовника, який поширює повністю всі російські пропагандистські наративи, який займається підривною діяльністю і так далі, так далі. І тоді не треба вам скликати РНБО кожен четвер. Тоді є закон, який встановлює правила гри, і вони будуть унеможливлювати не лише медійну частину, наголошую, але і економічну, тому що без економічного колабораціонізму це все гуляйте лісом. Не вийде так, що ми в медіях дуже великі патріоти, але коли треба вугіллячко потягнути контрабандне, то ми, звісно, будемо це робити. Тому або це системно, або це є гра на публіку, або це є просто грати варіати. Мене це не цікавить. Тут, не цікавить речі, системний підхід. Те, про що ви кажете, Остапе, щодо такого захоплення тим, що зробив президент, і тут навіть на журналістів теж є такий своєрідний тиск, що навіть і критикувати, і скептично ставитися до цих його дій, ну, не бажано. Тому що хто критикує, це зразу вже якось підозріло виглядає, якщо журналісти починають, як, він ж зробив таке щось хороше. Але, ну, як на мене, то це не є зовсім адекватно, тому що завдання журналістів якраз, ну, дивитися на це прискіпливо, дивитися на це під лупою, тому що в кожного рішення є свої якісь, ну, також підводні течії. І казати, що ті, хто критикують чи дивляться якось не так, ці теж вже, ну, щось там до них якісь є питання, ну, як на мене, не зовсім правильно. Не хотів задавати якісь питання, бо, ну що, людина відповідає тільки за те, що відповідає. Дивіться, я зрозумів, що основний акцент, і це так, я і Святослав на цьому заакцентував, основний акцент зроблено на окупованих територіях, куди ми ще не скоро, повірте, зайдемо, враховуючи зашморг Мінського процесу і того всього, ну, ми розуміємо, так? Ну, власне, це мене найменше цікавить, але, повірте, я думаю, що нам треба ставити зовсім інший пріоритет. Для мене, я повторюю, основним пріоритетом є оце публіцистичне, метафоричне слово «п'ята колона», яке просто є ужиткове в публіцистиці, перевести в кримінально-юридичну площину і описати, що це таке. Тому що те, які там окупаційні влади на території, які ми і так не контролюємо, це є питання на майбутнє. Це питання по майбутній реінтеграції, яка невідомо коли буде. Я би, власне, хотів акцент робити на цьому. І дійсно, Олександр правильно в першій половині програми сказав, я дуже просте і нормальне тлумачення слова «колаборація». Насправді, це прекрасне слово. І, умовно кажучи, кожен, хто співпрацює, перебувають в стані колаборації. Це дуже позитивне слово. Просто, коли ми говоримо про колабораціонізм як негативне слово, то, власне, ключове слово – співпраця. Співпраця. А це означає, що сюди підпадають всі економічні зв'язки. Про це вони не дуже хочуть говорити. Сюди підпадає повністю весь медійний, інформаційний простір, а вони взагалі, мені здається, про це не говорять. Вони все нас пихають до Криму і до Ордло. Я зрозумів, хто там колаборанти і так. Мені не треба для того закону, тож два на два. Мені цікаво, що з п'ятою колоною, яка тут займається перетворенням всієї України в суцільне Ордло. От з тими, що робити, оце цікаво. І я так і не зрозумів ще одного. Це останнє, що я скажу. Тому що за аналогами з іншими, я наголошую, ціннісними законами,
законами, які апелюють не до якихось юридичних нюансів, а до цінностей, так? До того, що держава, що суспільство вважає правильним, цінним, державотворчим. Це ж зовсім інший порядок взагалі. Ну, от, власне, за аналогією є дуже прості речі. Якщо ти заперечуєш Голокост в Ізраїлі чи в іншій країні, і факт заперечення Голокосту за собою тягне повну відповідальність. Так само і тут мене цікавить, аби в нашому законі про колабораціонізм гіпотетичному було чітко прописано, що заперечення факту збройної агресії конкретної держави, яка називається Російська Федерація, буде за собою тягнути покарання. Так само і позитивна, негативна інформація. Це є теж аналог до всіх інших ціннісних законів в інших державах. Якщо ти говориш позитивно, займаєшся глорифікацією, прославленням ворожого, ти також потрапляєш під осуд і під відповідальність. Тому якщо вся позитивна риторика на Росію, яка буде нам подаватися не як ворог, агресор, окупант і анексант, а як наш найкращий історичний сусід, наш взагалі найбільший торговельний партнер, я вважаю, що це теж має каратися і це теж має підпадати під якусь державну оцінку. Тому що слово «співпраця» якраз в цьому полягає. Ми співпрацюємо не лише на рівні то, скільки рублів взяв за те, щоб підривати Україну, а співпрацюємо також на інформаційному рівні і на ціннісному рівні. Коли ми впроваджуємо тут, в Україні, дозволяємо комусь впроваджувати повністю весь набір пропагандистських наративів імені Скабєєва і Соловйова. Якщо цього в законі нема, то я собі скажу так, ви собі його не кажу, куди засуньте, тому що все, що стосується окупованих територій, це є дуже далека перспектива. Мене цікавить п'ята колона всередині країни. І як її описувати, ось це мені дається номер один, мені дається навіть це важливіше. Остап Брестов, от ви кажете, що, ну, якби, певна логіка, якщо говорити про дію на електорат партії «Опозиційна платформа за життя» в такому виступі Марченко є, мусимо реагувати. Це дуже для того, щоб люди розуміли, насправді, що відбувається. А то ніяк не відреагуєш. Це дуже технологічно, правильно все зроблено. Вони самі дають підказки українським патріотам. На чому базується вся ця проросійська шобла? На всьому, що є російським. Отже, якщо ти хочеш себе називати взагалі громадянином України і любиш Україну, значить це російське має бути в смітник. Логічно? Від заперечення. Це все базується тільки на демонстративній російській мові. І тому українська мова безумовно повинна захищатися всіляко і промоціюватися в Україну, то навіть мови нема. І на русском православ'ї, на духовних скрепах. Вони дають підказки, на чому базуються їхні три кити зомбування своїх нещасних. Я глибоке співчуття, ну, разом з деколи з ненавистю і злістю. На мене настільки деколи глибоке таке от співчуття до тих убогих людей, які от, ну, реально живуть в статусі оцього вічного амінь. Ви розумієте чи ні? Їх просто шкода. Вони дають підказки нам, на чому базуються три кити. По тих трьох китах треба бити. І це дуже технологічно зроблено. Я просто мені просто дико думати, що якась людина може повірити в щирість упакованої мільйонерки, яка, ну, живе в розкоші, мільярдерки, вже, на якій пооформлені всі там нафтові якісь газові активи і так далі, там, які навіть по деклараціях пишуть, там, скільки в них будинків, там, 20 наручних годинників чи скільки. Ну, тобто, і ще якась людина, бабуся в хусточці, яка ходить, молиться Богу, вона реально може повірити в щирість цієї просто іконічної, виписаної, ну, людини, ну, це просто, це деколи ти диву даєшся, як взагалі в людей просто, ну, от нема щитування 2 на 2 дорівнює 4. Це до них апелювати не можна. Ви запитували, як? Ніяк. Їх треба маргіналізувати. Нам треба робити маргіналізувати, витісняти повністю своїм альтернативним наративом. Там не достукаєшся. Це є сектоподібна, вже фактично навіть списана частина там не електорату, а навіть і суспільства, я ширше скажу. І це я без образ скажу, ну, по факту таке. От ви дуже треба правильно сказали, я не міг зрозуміти, от як виглядала, от як правильно сформулювати, як виглядала Марченко, вона справді виглядала як певна
очільниця або людина, яка хоче очолити певну секту, і вона як до певних сектантів зверталася. Так, це так. Дуже слушна думка. І тому вона вчасно відправляється на наш стовп ганьби, принаймні у вигляді фотографії. Я таку паралель теж якось собі, от поки тут говорилося, я собі так подумав, що в принципі вся оця їхня влада, в тому числі з урядом, який зараз вимагає якоїсь моєї прискіпливої оцінки, так би вона когось би здивувала. Це і є якийсь такий, знаєте, коронавірус. Отаке зайшло в Україну такий вірус просто штучного, синтетичного походження, без запаху, без смаку. Ця влада не відчуває смаку своєї країни взагалі. Вони є ходячий коронавірус. Це є збудник для імунної системи. Температура 39, і цю країну колошматить вже півтора року, бо вона взагалі не розуміє, що з нею робиться. Як можна в воюючій країні бачити все це? Пізніше вони ще й мутують. Вони раптом вже місячної давності вже і патріотичні раптом стали. Типовий коронавірус, тільки, знаєте, в такому метафоричному викладі. Насправді, якщо так без жартів, то, ну, знаєте, як в тій шкільній колись на англійській мові, там, who is absent today? Уряд is absent today. В отій тріаді президент, парламент, уряд, а це є владна тріада, це є конструкція, так? Уряд є відсутнім гравцем дуже, ну, це очевидно є, так? І якраз тим він є прекрасний. Тому що в нас є воїни, які не мають навіть аеророзвідки, про що сказав Олександр, наш гість, воїн, військовик. І в нас є картель з 6 фірм, які можуть 36 мільярдів хапнути на велике крадівництво, і там все добре. У нас є поза межею бідності взагалі половина всього непрацюючого населення, яке живе просто від пенсії до пенсії. І в нас є Ахметов, який купляє собі минулого року за 200 мільйонів євро найдорожчі апартаменти взагалі в Європі, які є тільки на Лазурному березі. І таких прикладів сотні. І от я зараз повертаюся до того Авакова, який сказав і заспокоював всіх, у нас не буде повальної там перегляду приватизації і так далі. А я так собі думаю, а чо ні? А чо ні? Нас губить безсистемність. Я пам'ятаю, як Данілов вийшов на РНБО, воно не пасує, отой голий тут. Йому треба було, знаєте, менше в шльомі їздити в Буковелі, тоді, може би, Франківськ зараз не був би в червоній зоні. Тому що треба мати мозги свої, а не тільки шльом. Так от, оця безсистемність, коли права рука робить одно, ліва рука робить друге, це все купи не тримається, це все взаємосуперечно. Він проголосив локдаун, він же ж поїхав, порушив той локдаун, сказав всій країні, порушуйте і ви, Боже, зато весело, кльово, зато на шльом собі, от, знаєте, камеру повісив, знаєте, во лбу звізда горить. Про що ми говоримо? Це все безсистемно, воно купи не тримається, це розшалтай-балтай. По Данілову я що хотів сказати? Всі ж ахали і охали, і знову ж таки, кип'ятком по ногах від того, що він вийшов і сказав, секретар РНБО, мов, до всіх тих багатіїв, що то? Що ви не розказуєте про те, що у вас там 300-400 мільйонів мінімальні статки? А як ж так сталося, що ви за 20 років не працювали жодного дня в бізнесі і маєте такі статки? Ну то треба колись це прикращати. Всі плескають долоні. І тут через два дні виходить Аваков, каже, ні-ні, у нас не буде перегляду власності, все нормально. То, розумієте, це влада, яка не, ну, вона не є ані стратегічною, ані одновекторною, ні ніякою. Тому, власне, я би хотів поставити це питання. А ця країна, наша країна, може взагалі перемогти, в тому числі і коронавірус, і все-все інше. Тоді, коли не буде в нас людей, які за 200 мільйонів євро купляють в Лазурному березі, в умовах наших, так м'яко кажучи. І це просто прийде до, в якийсь момент до питання справедливості, елементарної людської справедливості і логіки. Українці поки що не готові це ставити. Я по уряду Шмигаля це бачу, його він відсутствує. Він обслуговує олігархат, як і будь-який уряд, за всі 30 років державності. Всі уряди працювали лише як розпорядники бюджету в інтересах кількох бенефіціарів. Ті кілька бенефіціарів в носі мали свою країну, вони її не люблять, вони її
зневажають, вони поховані по офшорах, вони всі свої статки мають за кордоном, їх тут нічого не тримає, це просто територія для наживи, свої кіхті випустили, як хижаки. Тому це впирається в цю якусь загальну конструкцію несправедливості. Хто в нас не був прем'єром, повірте, кожен, хто прийде туди, перше, що він скаже, це він покаже, знаєте, свою кишеню і скаже, щоб там йому якийсь там потік собі скерувати. І це така логіка всього державного управління. Я на то все дивлюся з дуже великим розпачем, тому що, на превеликий жаль, українське суспільство так і не навчилося брати за горло тих, хто їх має справді в одному місці або просто його визискує. І це питання більше навіть до нас, а не їхніх між собойчиків. Вони між собою завжди домовляться, вони мають свої картелі, вони завжди там повідбивають купу мільярдів. Ну, а ми будемо якось давати собі своїми червоними зонами, знаєте.